Аліментний бум на Кіровоградщині. Чоловіки масово кинулись гасити заборгованість перед дітьми. Злісних неплатників, які не злякались кримінальної відповідальності, до банків підштовхнула загроза позбутися водійського посвідчення або ж скасування омріяної відпустки за кордоном. За останні тижні боржники повернули майже 3 мільйони гривень. Нині державні виконавці взялися за майно злісних неплатників. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. Його дочка й питає, старша Анжеліка: «Па, ти мені обіцяв сапожки». А він відповів: «Ти вже більша дівчинка, йди на трасу і заробітай». І з тих пор вона сказала: «Па, ти мені більше не папа». Ніна Мороз виростила 4 доньок. Жінка каже, у їхньому вихованні батько участі не брав. Час від часу з'являвся, бив колишню дружину і дітей та знову зникав на роки. Жінка кілька разів подавала на аліменти. Його хотіли посадити за аліменти, але він почав на колінах повзати у дітей і в мене, що він піде на роботу і буде платити, тільки забери заяву. Своїх обіцянок батько не виконав. За останні роки його борг власним дітям сягнув 100 тисяч гривень. У справу втрутились державні виконавці. Державним виконавцем виявлено майно, а саме 1/6 частину даного будинку, на яке накладено арешт. Саме частина будинку, де мешкає багатодітна родина, єдине, що батько не зміг продати чи заховати. Його власність передадуть дітям у рахунок сплати аліментів. Сам чоловік нині у розшуку. І таким чином стане повноправним власником уже цілого майна разом із своїми дітьми без участі чоловіка. Тому що зазвичай чоловіки, скажімо так, шантажують тим, що вони мають якусь частину у будівлі. Поки державні виконавці описують майно, сусідки обговорюють аліментні нововведення. Час така життя, а от як мамі жити з дітьми? Правильно? Я вважаю, що це правильно. Треба, звичайно, і прогодувати дитину, і вдіти, взути. Ну, те, що не сплачують аліменти, це, звичайно, це дуже погано. У виконавчій службі кажуть, тепер дедалі частіше не вони розшукують неплатників аліментів, а навпаки, ті штурмують відділи служби, щоб погасити борг. Ось ці стоси паперів – це справи боржників з аліментів лише одного району Кропивницького. Насправді це не так вже й багато. Лише кілька тижнів тому ці паки були на третину більшими. Хочуть їздити, хочуть полювати, хочуть виїжджати за кордон. Вони приходять і сплачують заборгованість по аліментам свої. Такі є, наприклад, як 41 557 гривнів, 44 тисячі. Переважна більшість боржників – це чоловіки. Однак рекордсменкою за сплатою боргу з аліментів на Кіровоградщині цього місяця стала жінка. Щоб виїхати на відпочинок за кордон, вона мусила повернути власним дітям 65 тисяч гривень. Олена Шворок, Роман Крунічкіра. Гращина спецкор 2+2.